Вітаю в ефірі денний випуск новин «День за днем». Мене звати Яна Семенюк і далі будемо говорити про наступне. З Кіровоградщини примусово відправили 59 нелегальних мігрантів. Про це повідомила прес-секретар управління Державної міграційної служби в області Інна Захарова. Нелегалів виявили спільно з працівниками поліції та СБУ під час проведення операції «Мігрант». Вона тривала з 5 лютого по 30 квітня. За порушення правил перебування на території України до адміністративної відповідальності притягнули 162 іноземця та стягнули штрафи у сумі майже 100 тисяч гривень. Під час проведення заходів було виявлено 59 нелегальних мігрантів, відносно яких були прийняті рішення про примусове видворення за межі території України. Відносно 4 з них було прийнято рішення про заборону в'їзду на 3 роки. Це переважно у нас громадяни Російської Федерації, Республіки Азербайджан, Республіка Молдова. 40 мільйонів гривень аліментів на користь 12,5 тисяч дітей з початку року примусово стягнули державні виконавці Кіровоградщини. Це в середньому по 3 з лишком тисячі гривень на одну дитину. Зі вступом у дію закону, що посилює відповідальність батьків, тим з них, що не виплачували аліменти більше, ніж півроку, без рішень суду, виносять постанови про обмеження права виїзду за кордон, кермування автомобілем, користування мисливською зброєю та притягують до адміністративної відповідальності. Це оплачування суспільно корисні роботи. Про одну з таких боржниць у наступному сюжеті. Це Оксана Савенко. Свої обличчя просить не показувати. Впродовж останніх 2 тижнів жінка працює на суспільно-корисних роботах, щоб сплатити борг за аліменти. Випилюю, вирубую горну, виношу, косю і все, покамися. Відносно цієї особи державна виконавча служба склала адміністративний протокол за статтею 183 із значком 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення за несплату аліментів. Їй присудили 120 годин суспільно-корисних робіт, які є оплачуємі. Матір 5 дітей близько 10 років тому позбавили батьківських прав на 3 її дітей. Вона заборгувала своїм 3 дітям 131 тисячу гривень з 2009 року, тому що саме судом було встановлено, що аліменти потрібно сплачувати з 2009 року. Над цими дітьми опікується її ж сестра, і вона є стягувачкою по цьому виконавчому провадженні. Вона була визначена райдержадміністрацією розпорядженням як опікун. Пані Оксана працює за місцем проживання у селі Червоновершка Компанійського району. Роботу дає сільська рада. Одержувати вона буде за свою роботу з розрахунку мінімальної зарплати за мінусом всіх вичетів, які полагаються на цю зарплату. Ну і так як вона працює дуже мало, то кожен місяць вона дуже малу суму буде отримувати. На сьогоднішній день уже службою пробації отримано 15 постанов суду на виконання таких суспільно-корисних робіт. І в декількох районах нашої області ми вже спостерігаємо за нашими боржниками, які виконують такі суспільно-корисні роботи. Це 8 чоловіків і 7 жінок. Щодня Оксана Савенко трудиться по 2-3 години, більше не можна, бо у декретній відпустці. Так як в неї маленька дитина, я можу їй день дати завдання тільки на 2 години. І ці 120 годин будуть розтягнуті до самої осені, тому що вона не в змозі відпрацювати ці години за декілька місяців. За підрахунками сільського голови, аби повністю погасити свої борги по аліментах, жінці доведеться працювати щодня по 2 години впродовж майже 4 років. Оля Склярук, Сергій Баранюк. День за днем. У Кропивницькому показали розсекречені документи часів нацистської окупації. Виставку архівних матеріалів організували в музейній кімнаті управління Служби безпеки України в області. Серед них документи жителів області, видані німецькою окупаційною владою, вирізки з газет та агітаційні листівки нацистів. Детальніше про виставку у сюжеті Миколи Момиги. Ці матеріали – речові докази у справах радянських спецслужб проти звинувачених у службі на нацистів у часи окупації. Їх виставку працівники архіву Служби безпеки приурочили до Дня пам'яті та примирення. Сьогодні виставлені на виставці документи періоду Другої світової війни, тобто це документи так званих старост, поліцаїв, зрадників, диверсантів.
Також це документи, які розкривають і висвітлюють звірства німецьких окупантів на території Кіровоградщини. Серед представлених матеріалів – паспорти, посвідчення, перепустки та довідки, що видавали німецькі окупаційні органи жителям області. Дивіться, дози на велосипед. У нас склала уява про війну, що це якесь стріляє, а люди жили. Дивіться, німецька окупаційна влада видавала дозволи на документи. Далі, новий порядок, що таке назва порядку? Гітлерівця забезпечив. Покора окупаційній владі. Історик Василь Даценко говорить, обставини окупації змушували переходити українців на сторону нацистів. Окупація тривала із серпня 1941 року по середину березня 1944 року. Люди в цих умовах виживали. Виживали як? Одні йшли свідомо на службу окупанту, пересіджують мету або корисно, або мету помсти за те, що радянська влада зробила. Значна більшість – це люди, які просто виживали в умовах. Ці документи були розсекречені в період з 2009 по 2015 рік. Нині доступ до них відкритий. Це документи часів КДБ, НКВД, МГБ. І для того, щоб ознайомитись, треба просто написати заяву і на будь-яку тематику, будь ласка, у інформаційно-довідковій залі нашого управління дослідник або історик, або родич засудженого може ознайомитись з документами. Представили на виставці і матеріали, що стосуються діяльності організації українських націоналістів на території області. Вони будуть використані у підготовці книги про рух опору на Кіровоградщині, говорить директор обласного архіву Олег Бабенко. Ці документи, які вислані сьогодні на виставці, підготовленої управлінням СБУ, ще не зовсім опрацьовані. Вони показують про інший рух опору, наприклад, уніці на території Кіровоградщини. І наступний наш спільний проект буде підготовка книжки саме про захисників батьківщини, борців за волю України в Другій світовій війні, які були по інший бік радянських ідеологічних кліше. Ознайомитися з архівними документами можуть усі охочі в музейній кімнаті управління СБУ в області. Виставка триватиме до 14 травня. Микола Момига, Анатолій Басистий. День за днем. Дербі на користь Олександрії. Клуби Кіровоградщини грали між собою. У трьох попередніх матчах Олександрії та Зірки глядачі не побачили забитих м'ячів. Цього разу долю поєдинку вирішив один гол. Його на 37-й хвилині забив капітан олександрійців Андрій Запорожан. Зірка могла зрівняти рахунок у другому таймі, але після удару Дмитра Білонога м'яч з порожніх воріт винесли захисники господарів. В свою чергу голкіпер Зірки Євген Паст врятував команду після виходу 1-1 Андрія Цурікова. Перемога над земляками дозволила олександрійцям закріпитися на 7-му місці. Кропивничани залишилися на 10-му. Це дійсно було справжнє дербі. Чому? Тому що було як моменти біля наших воріт, так і чимало моментів ми створили. Тобто гра була така, що ніхто не хотів програвати, навпаки, тільки налаштовувалися на перемогу обидві команди. Були допущені деякі помилки, що призвело до голу в наші ворота. От ми ці помилки розберемо обов'язково і будемо рухатись вперед. Наші дві дуже основних ігри лишились, можна сказати, фінальних, які дозволять у випадку набрання 6 очків залишитись напряму вище лізу. Таким був денний випуск новин. На цьому я з вами не прощаюсь. Побачимося о 17-й годині. Залишайтесь з нами.